якщо був начальник кадрів, він сказав, одного журналіста заведіть, я об'ясню ситуацію, якщо там... Хай вийде, будь ласка, і ви представтесь, будь ласка. Чекайте, зараз я вам скажу. А представитись ви не хочете? Вийдіть, будь ласка, за душу туди, там почекайте. Зараз вийде Бармеха, начальник відеокадрів, все пояснює. А ви представтесь, будь ласка. Я вже третій раз прошу. Я поставий поліцейський. Просто поставий поліцейський. Прізвище ваше. Гуляпчук Михайло Леонідович. Добре, дякую. Питання, які будуть, ви там хочете побачити, призначень ніяких не буде. Ми сьогодні просто виправдовуємо. Я не звідти. Зараз будемо закріплювати групи, які будуть збирати документи щодо тестування, яке зараз буде розпочнеться щодо слідчих і дільничих. Все. Там ніяких призначень не буде. Ну, ми йдемо просто побути, ми хочемо бути на комісії. Ну, добре, тоді комісія зараз збереться, якщо вони проголосують, що ви там будете, вас черговий підемо до мене. То ми маємо що тут чекати? А що чекати? А ви читали статтю 51 закону України про національну поліцію? Там, я ще раз кажу, я не можу показувати поліцейській комісії, хочете, щоб ви там були. Вони проголосують, що ви там будуть, значить, там. Ну, хай тоді вийдуть члени комісії і пояснять, на підставі чого вони будуть голосувати. Або ми зайдемо, подивимося. На підставі чого відбувається голосування? Скажіть. Давайте, і ми задамо. Чекайте, сектор комунікації зараз вийдуть вас. Чекайте, там, зараз. Питання нема, зараз. Комісія вас не запрошується. Засідання комісії є відкрите. Згідно статті 51 закону України про національну поліцію. Ви що представляєте? Добре, ви що розказуєте? Ви представляєте Київ? Так. Мене звати Марія Дунаєвська, громадське телебачення. Нам не потрібне запрошення. Більше того, ви повинні як голова за два дні анонсувати засідання цієї комісії. Де це написано? В законі України про національну поліцію. Стаття 51. Про об'явлення конкурсу. Про об'явлення конкурсу. Конкурс мене об'являє. Про засідання. Давайте ми не будемо скорочати. Комісія хоче обговорити декілька питань. Ми вас запросимо обов'язково. Що у вас, будь ласка, вичайте декілька. Це не засідання. Це ще не засідання. Ми ще не розпочинали засідання, що ніякі робочі питання не виносяться. Ми хочемо обговорити декілька. Ну це що? Зараз засідання його зараз знімають, потім вам покажуть скрізь. Будуть показувати, то вам залежить, коли не знімають. Нічого не дозволить. Це закритий режим об'єкту. На підставі чого ви можете заборонити мені знімати? Ми не забороняємо ніякого питання. Декілька не робочий, особистий, робочий. Особистий і робочий. Особистий і робочий. Ці питання виникли з-за того, ну, вони б так не було б це, якщо б ми дійсно розробили алгоритм, вони про це знали, журналісти. Ну, журналісти це така п'ята влада чи четверта, не знаю правильно. Але вони мають про це знати, як це відбувається. А то виходить так, що ми там знаємо, але ну, і пускаємо. І це. Якщо вони будуть про це знати, і ми будемо пускати, ну а ми мусимо пускати. Ну і то все, і тоді буде все прозоро. Будь ласка, сідай. Сідай, будь ласка. Я прошу голосувати. Олександр, я голова комісії. Давайте протоколю. Ставте питання на голосування. Ставте питання на голосування. Про заборону від зйомки за всі звичі. Чи дозволено, чи заборону? Ми вже прийняли рішення, що вже було дозволено, чи не було. І телефонами, і засобами, і людьми. Хто за те, щоб заборонити зйомку? Раз, два, три. Хто проти? Рішення прийнято. Вибачаємося, але голова прийняв рішення, то що, як кажуть, люди зйомку зробили. Усі інші питання. Поясніть, будь ласка, на підставі чого? Голова вирішив. А потім можете сказати. Ну, ми це будемо трактувати в статтю 171 Кримінального кодексу. Порушення. Тут є представники поліції, будь ласка, зафіксуйте правопорушення. Засідання комісії є відкритим і прозорим. Ви мали читати закон. Ми є представниками засобів масової інформації і маємо право тут перебувати. Засідання комісії. От і все, ми тільки зайшли сюди до кабінету. Але ви вже проголосували про заборону нашого. Це значить, що ви вже засідання розпочали. Це не до мене. Я тут
Тоді це питання до голови комісії. Заборонено що? Знімати заборонено до початку засідання комісії, під час комісії? Під час комісії. Під час засідання. На підставі чого? Комісія прийняла таке рішення. На підставі чого? У вас має бути змістовно законні підстави. Я не зобов'язаний. То значить ваше рішення незаконне. І ви порушуєте наші права, журналістів. І забороняти відеозйомку ви теж не маєте, тому що ви вже є публічна особа, ви є голова кадрової комісії. Де в законі про національну поліцію пише про те, що ви можете на основі внутрішнього переконання заборонити нам знімати. Немає бажання розмовляти. Немаєте бажання? Немає бажання. Ви заважаєте працювати в комісії? Ні, де в законі про національну поліцію чи в будь-яких інших законах вказано про те, що журналістам заборонено здійснювати аудіо, фото та відеозйомку засідання постійної поліцейської комісії? Шановні журналісти, є декілька спільних питань, не прописано в законі чітко. Нема ні забороної норми, ні норми, яка би це дозволяла прямої. Як і такої, так і іншої. Але одночасно засідання поліцейської комісії розглядаються питання, які містять конфіденційну інформацію про осіб. Наскільки розумієте, ми не можемо завдавати шкоди третім особам і розповсюджувати про них персональні дані. Тому це є основним мотивом. Зараз будуть оголошуватися, сьогодні я не знаю, а в подальшому, коли йде співбесіда, коли хтось посередньо спілкується з працівником, розголошуються його персональні дані. Він має право на прізвище, ім'я, по батькові, посада. Це не персональні дані. Якщо ця особа стає посадовцем, це вже не персональні дані. Я ще ж не договорив. І розповсюджується інформація про безпосередньо його службову діяльність. Питання, які задаються, стосуються не тільки його функціональних чи посадових інструкцій. Питання стосуються більш для комісії, за результатами яких комісія могла би прийняти рішення рекомендувати цю особу на призначення, на посаду підвищення, якщо належить до однієї з компетенцій поліцейської комісії, чи рекомендувати для прийняття на службу в поліцію перший раз. І спеціально для голови пункт 9 статті 51 закону України про національну поліцію, зацитую. Засідання поліцейської комісії проводяться відкрито і гласно, крім випадків, визначених законом. Далі. Голова поліцейської комісії визначає дату, час і місце проведення засідання комісії, перелік питань, що виносяться на засідання, та оприлюднює цю інформацію на офіційному веб-порталі комісії не пізніше, ніж за 2 дні до засідання. Це означає, що як мінімум двічі вже порушена ця норма. То мені скажіть, будь ласка, на підставі чого ви забороняєте відеозйомку і взагалі присутність журналістів? Ми чекаємо. Є поняття усного запиту на інформацію. Я хочу почути усну відповідь. Ми проводимо роботу комісії. Розключаємо.